Батьків дошкільнят турбує питання, коли ж знову запрацюють садочки. Оскільки деякі з них продовжують працювати в умовах карантину, а відтак дітей доводиться лишати з близькими та рідними, або ж навіть з сусідами. На сайті Міносвіти анонсують, що садки запрацюють, як тільки завершиться карантин. А відтак, станом на сьогодні маємо дату 22 травня. Хоча й не виключено, що вона буде змінена. Якщо ж епідеміологічна ситуація покращиться і дозволить вивести дітей, то орієнтовно вже наприкінці травня або ж в червні садочки відчинять двері і наповняться малечею. Як готуються до приходу дошкільнят, поцікавилися у начальника відділу освіти і науки. Сьогодні у нас відбулася нарада із завідувачами дошкільних навчальних закладів. Також ми розглядаємо різні варіанти виходу з карантину. І знову ж таки, ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. Але однозначно, як тільки будуть зняті карантинні обмеження і буде відповідне розпорядження про відновлення роботи дошкільних закладів освіти, дошкільні заклади в місті Славутичі запрацюють. Ми до цього готові. Для цього скориговані графіки відпусток працівників дошкільних закладів освіти. Ми знаємо, що цього року внесені зміни щодо відпусток, тривалості відпусток вихователів, і вони вже мають із цього року 56 днів відпустки, але враховуючи, що ось такі склалися обставини, люди мали можливість, безумовно, за бажанням піти у відпустку в період квітня, зараз будемо пропонувати травень, коригувати, розділяти за бажанням працівників для того, щоб забезпечити повноцінну роботу закладів дошкільної освіти у літній період. Без припинення діяльності будь-якого закладу. І якщо на початку навчального року ми планували, що заклади для проведення поточних ремонтних робіт за погодженням із засновником можуть зупинити свою роботу на тиждень чи два, як їм це буде потрібно, то сьогодні ми обговорили ці питання і прийняли рішення, що такої необхідності у нас не буде. І якщо буде велика кількість дітей відвідувати дошкільні заклади, а ми і такий варіант розглядаємо, оскільки більша частина батьків наразі не працюють і можливий такий варіант, що вони будуть працювати масово влітку, то дошкільні заклади будуть готові прийняти всіх дітей, які прийдуть до садочків. Умови будуть відповідні забезпечені. У нас достатня кількість на сьогодні миючих засобів, дезінфікуючі засоби закуплені додатково. І до завершення травня місяця однозначно ми проведемо закупівлю ще додатково. Ми вже купували, але ще додатково ми прорахували сьогодні, щоб мати повне забезпечення антисептичних засобів для рук, щоб забезпечити безпеку і працівників, і дітей, які будуть перебувати в закладі. Зважаючи на те, що малеча довготривалий період не відвідувала садки, є певний алгоритм повернення дітей у колективне середовище. А відтак діти мають пройти медичне обстеження, тож перш ніж вести дитину до дитячого садка, доведеться відвідати педіатра. Безумовно, потрібно буде продумати, і до цього вже готові заклади дошкільної освіти, умови прийому дітей, щоб це були безпечні умови, умови перебування в закладі. І одне із важливих питань, яке стоїть сьогодні перед нами, яке ми повинні вивчити і донести до батьків, це надання медичної довідки після на момент повернення дитини до закладу після такого тривалого перериву. Яким чином будуть видаватися ці довідки, ми наразі не можемо сказати. Ми готуємо листа до відділу охорони здоров'я і маємо з ними узгодити в даній ситуації, яким чином можна діяти, що можуть робити вони і коли можна буде батькам звертатися за отриманням цієї довідки. Ну, але безумовно, що довідка повинна, якщо ми дітей приймаємо в заклади завтра, то довідка має бути датована сьогодні. Так? Тобто ми вивчимо більш детально всі ці питання і обов'язково напередодні
зняття цих карантинних обмежень, щоб не було скупчення, не було ажіотажу серед батьків, не було переповнення відвідувачами у лікарні і педіатрів. Ми донесемо цю інформацію до батьків, щоб всі вчасно все встигли зробити. Отож, чекаємо на завершення карантину, а до того не нехтуємо рекомендаціями МОЗ. Не виходимо без зайвої потреби із дому і ретельно миємо руки.